пане Олеже, не можемо традиційно з вами оминути теми Білорусі. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки сказало, що поки що не бачить ніяких ознак того, що білоруси можуть вступити у війну з Україною. Натомість українські прикордонники говорять про те, що знову росіяни перекидають якісь свої сили до прикордоння з Україною. Як ваші прогнози за останній час змінилися? Мій прогноз не змінився. Я теж бачу стабільність ситуації. Справа у тому, що полігони на півдні Білорусі знаходяться в безпосередній близькості від нашого кордону. Чи деякі полігони. І вони постійно туди перекидають особовий склад на навчання. На жаль, у нас ми забуваємо про таку складову, як вихід ешелонів з технікою і особовим складом з Білорусі, російських військ, які направляються потім в Білгородську чи Ростовську область, і ми їх спостерігаємо потім на Луганському чи Донецькому напрямку. Підготували, перекинули, закинули на підсилку. Вони на сьогоднішній день з Білорусі зробили такий, я би сказав, величезний навчальний центр, де вони за рахунок... військово-промисловий комплекс повністю працює на Російську Федерацію на відновлення техніки озброєння, яка знята з довгострокового зберігання. А Збройні сили Білорусі сьогодні працюють на навчання російських мобілізованих і доведення їх до якогось стану військовослужбовців чи бойових навичків по підвищення. Тому там постійний рух у цих військ. Но я скажу так, що 16 січня по 1 лютого оці льотно-тактичні навчання для нас це буде, я би сказав, напруга, дуже велика напруга, тому що немає ніякої гарантії, що ці літаки не випустять по нам ракети. Розумієте? І будуть вони літати, а те, що вони будуть літати з ракетами, в цьому можна не сумніватися, тому що в ліпшому випадку вони їх будуть випускати по полігонах, тобто тренувати пілотів, а в гіршому випадку вони можуть їх застосувати по території України. Ну і як мінімум терор сигналами, повітряна тривога також там не уникнути. Фактично 2 тижні ми з вами можемо просидіти в бомбосховищах, перечікуючи повітряну тривогу. Так.